діючий макет сонячної системи. Це Сонце, а це всі планети, які рухаються навколо Сонця. Це тарілка, звичайно, так? Так. Це все із підручних матеріалів. Усі ці вироби власноруч виготовили школярі з підручних матеріалів. На обласну виставку науково-технічної творчості роботи надійшли з усіх районів Рівненщини. Така координаційна гра. Суть цієї гри полягає в тому, коли вона стоїть на рівній поверхні, потрібно провести цією паличкою так рівненько, щоб ніде ніяке коло, центр кола не зачепить. Якщо я, наприклад, зачеплю, воно засвітилося, що я четвертого зачепила. 8 рочків дитина зробила, 8 і 10 рочків. Дубровиця. Самих авторів робіт на виставці немає. Свої вироби вони передали поштою. Виставка, яка проходить щорічно в нас тут, на базі, в обласній виставці беруть участь учнівська молодь загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Вік учасників приблизно до 18 років включно. На конкурс цьогоріч було подано 150 виробів, 157, якщо бути точними, виробів з 18 закладів освіти Рівненщини. Представлені роботи вражають своєю цьогоріч креативністю, індивідуальністю. Вони всі індивідуальні, такі яскраві. Кожна робота, а якщо не рухається, то світиться, якщо не світиться, то грає. Сьогодні на відкриття виставки в обласний центр науково-технічної творчості завітали учні 19-ї школи. Мені найбільше сподобався цей тунель, бо з ним можна дуже класні фотки в Інстаграм робити. Мені теж сподобався 3D-принтер, того, що дитина робила його 4 роки, це дуже багато. Це ж 8 клас, це 3D-принтер, це важко, напевно, забити. Як розповіла Ірина Муха, 10 найкращих робіт, які надіслали на цю виставку, відправлять на всеукраїнський конкурс науково-технічної творчості, який відбудеться у травні в Києві. Тетяна Климчук, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.